подружжя Макаренків в очікуванні дива народження другої донечки. Суперечки народжувати разом чи ні не виникало. Пані Лідія розповідає, щойно її чоловік дізнався, що дружина вагітна, твердо вирішив другу донечку побачить першим. Сам сказав, що хоче йти на партнерські пологи, тому що помогти мені, зрозуміло, що це саме такий важливий момент в житті – це народження дитини. І пропустити цей момент для чоловіка, мені здається, то би було трошки так легковажно, такий момент в житті пропустити. І відчуття, звичайно, підказало інтуїція, що так треба, так повинно бути. Звичайно, по максимуму, звісно, я не зможу як доктор прийняти активну участь, але як близька людина, думаю, що так. У 2012 році у другому пологовому будинку народилось 3142 немовлят. Це на 123 малюків більше, ніж у 2011-му. І цього року, і минулого переважають хлопчики. Тенденція до збільшення народжуваності тішить тернопільських медиків, радує і те, що в основному діти народжуються здорові. Певний процент патологічних пологів і певний процент народження важких дітей після народження, звичайно, є. Але в минулому році все-таки в нас і при збільшенні народжуваності захворюваність зменшилася. Із зростанням кількості новонароджених потрібно більше відповідного обладнання. Особливо це стосується недоношених малюків, розповідає Оксана Втьомова. Ми, маючи 3000 пологів, ми маємо тільки один єдиний апарат штучної вентиляції легень, два нормальних кювези, всі решта вже старі, давні. Нам дуже потрібен апарат неінвазивної вентиляції легень СІПАП, якого ми вже дуже давно просимо, але ніхто нам його не дає. Це є дуже велика необхідність нашого пологового будинку. На допомогу держави медики сподіваються, проте, як свідчить практика, більше обладнання дарують благодійні організації та небайдужі меценати.